Не вгадаєте ніколи. Петро Ребро. Гляньте, діти, сюди на папір. Відгадайте, який оце звір? В нього грива кошлата, як вовна. Що гадати? Це ж лев, безумовно. Ні, не лев. В нього роги розкішні на диво. Так, тоді це корова, можливо? Ні, не корова. Вуса довгі, цупкі, наче дріт. Здогадались? Звичайно, це кіт. Ні, не кіт. Ніжки ніжні, тонкі, мов лоза. Почекайте, а може коза? Ні, не коза. Весь колючий, неначе будяк. Ну тоді це, звичайно, їжак. Ні, не їжак. На копитах підкови стальні. Так це кінь, очевидно. Чи ні? Ні, не кінь. Хвіст пухнастий, аж любо дивитися. Ну тоді, безумовно, лисиця. Ні, не лисиця. Не вгадаєте, мабуть, ніколи. Це художники юні Микола. Юля, Віта, Тарасик і Федя у п'ятьох малювали ведмедя. Схожий?